Всім привіт, ви на каналі Start of Games, і сьогодні ми продовжуємо грати Marvel Месники. У минулій частині ми пройшли кампанію Капітан Америки, і я тут прокачав Халка і Чорну Вдову. Якраз будемо виконувати. Будемо якраз ідемо виконуємо завдання Халка. А потім вже візьмемося за Чорну Вдову. Бо завдання називається Серце Чудовиська. Ну хоч плюс 6, але. Але не можна на перший випробувальний брати. Бо якщо 6, бо якщо взяти то, то буде трошки важче. А ми візьмемо на 35 це. Випробування. Though AIM's gamma program has been depleted, a new experiment was already in progress of which we were not aware. According to the research you gathered, AIM is trying to recreate the process that resulted in Abomination on a larger scale. Here are the coordinates of the laboratory developing this process. Smash! This laboratory specializes solely in gamma experimentation. Abomination was their most successful prototype. Так, значить, у нас завдання називається Серце Чудовиська, там будемо битися проти Огеди. Так. Ага, тут у нас скрині нема. А, то ще Чорна Вдова є? Усі, коротше, крім Тора нема. Так, крім Тора нема, значить, ідемо сюди. Так. Ідемо. О, вот ім ідем. And AIM sent a large security contingent to guard it. Так, це іти. Мінус тепер. Мінус. Так. Зразу костюм. І нема, так. Так, тут нанотропка, то на не так. Отрута. А, кидає отрута, але. І його та отрута не допоможе. О! Супер, якраз беремо це. Так, але на не добре, що є це. Так. Ці шахети є. Так, це. Ходи сюди! Good job, you! Давай турельку дай. Так, а ну ще де. О, вот і ти! Лунатик! Тако! Ходи сюди, лунатику. Так. Адаптуйте, ми здолали, так, це вже. Цей подох уже, так, а ну. Ходи сюди! Так, тобі, по голові дістав. Так. Тут у нас нема. На не, так. Саме лиш. You need to take AIM's hypercircuit train. Так, знаєш, тут на нет. A remote mining town called Venture Ridge, Wyoming. Терновая цель, ідіть до гіперцепі, так. Ага, то там треба, я думаю, тут. Знов, а, на цей раз не ліфт. What is it?
I'm patching through local police chatter now. We're tracking three groups of civilians stuck downtown. О, ще поліція тут є. Ми якраз вирушаємо до наступної цілі. There are still people in the parking garage on 7th. It's not safe to go outside. No, Aim started the experiment already. Так. О, а от і один знак питання. Head for the edge of town. Таємниця одна є. Ні, тут дві таємниці. Holy crap, it's the Hulk. They're just scared. You got this. Help! We need help. No gamma monsters, just aim baddies. Take down Hulk. Спочатку розправимося. Що таке ходить туди? Here's an energy boost. Тепер треба перемогти цього жука. Халка збили, ну, треба це вже, ребят, давай. О, оце нам потрібно, так. Тоже нема. Треба збити вас. Куда стріляєш, мо? Так. Треба це... перебити всіх. Кидаю шахеда, дістав. Ага, тут з цим лазером. А, нет, супер. Блін, він знову забив. Та цей... Ааа, курва, Сим, ну що ти будеш робити? Так. Жука прибит! Так. Кидай в жука! О, ще. Так. Ще снарядження. І влучити. Так, тепер. Оце влучимо. Далі нам треба каталізатор. Ходи сюди! Давай, що це... Сука збула! О, так, все. Aim's got machines all over, так, spewing this toxic gas. 18 level. Навик, так. От, всех берем. Так, тепер нам треба йти сюди. Так, йдемо якраз сюди. О, тут всіх таємниць є. The machine in question is releasing toxic gamma gas into the air throughout town. Так. If it does not kill when inhaled, it could potentially mutate the victim into a gamma-powered creature. A resistance ally is in trouble nearby and needs your help. Спочатку ми йдемо сюди, а потім уже мені help. Ми спочатку йдемо за скринями, а потім ми будемо рятувати вас. Look for a chest containing special resources nearby. О, а от і ще один. You found an entrance to one of AIM's small storage bunkers. I'm not detecting any life forms inside. Найс. Так, мінус. Не, так, ще. Так, турелі є. Так, шахет збито.
on the trigger! Все, до побачення. Так, плазма. Назад! Так. Ага. Мінус, все. Так, а ну де то скрині наша? Ага, тут скрині тут. Так, а ну не. Де то скрині? Ага, о! Тому внизу, да? Супер, так, тому внизу. Так, я б так почув. Ні, це не вийде, треба шукати щось. Ага. Так. І другом. Так. Так. The entrance is open. Let's see if they have anything worth borrowing. Фрагмент. Так, подивимося, що тут буде. Так, а ну що там скриньки? О! І зразу на нет. І зразу модуль. Модуль якраз потрібен. Так, це нам не потрібно. А це можна вчити. Поки що ми ще не до кінця, якщо буде так. Так, що там наступне у нас? Що там у нас? Ага, турелі ще є. Щовуще. Так. А ні, тут вже. Тут ми прибігли вже турелі. Так, йдемо сюди тепер. Наступна ціль оце. Тамо. Обидві цілі тамо. Потім вже йдемо туди. There is an elite aim unit elite. Defeat them and you may gain something elite, useful. Ходи сюди. There is a chest with gear close by. Ходи сюди! Мінус, елі, прикінчили. Модуль. Так, ребра. І це. Так, тепер. Так. Ага, скринька ще є. Тепер тут скринька є. Так, тут що в скринці? Комікс! Комікс, комікс, комікс. Восьмий комікс. Останній комікс лежався і тут реалі. Де ще не знайти цих? Ну коротше, ще три комікс тут і останній тут. Так. Снарядження ще є. Рука. Зато можна руку вручити. І оце. 36 серій фалка. Так, тепер. О, да ладно. Але що це дасть? Спати ці елементи. Але що це дасть? Нічого не дає. На нет. Так. Так, значить. Ага. Вроді все. Ага, ще там є. Треба ще врятувати людину. Так, фрагменти. Так, на нит і фрагмент. Так. І тут на нитик.
наш. Так, це ми влучили. І оце влучили. Так, кристаль тут не... Може тепер лише каталізатор шукати, посудити. Та й буде добре, тепер ще тимо. Ще тимо. Бо там у нас ще теж є. То, що нам потрібно... Ну, так. Кидай туди, кристаль вже. Так. О, а от і дружок наш. Ужак я дав. Так. Time for the big gun! О, ну. Давай мені назад. Там треба свангуль зайти. Ну так, дід не ставай. Ти став, котина. Так. Давай. Що це? Такого є. That did it. Theo, work your magic. You're safe now. Турелі тут є. О, то що там? Так. Так, що цілі там, Оля? У нас тут тепер вже цілі є. Ага, тут... Не виб'єш скло тут. Доведеться кругом іти. Тут скло не виб'єш. Так, тут скриня. О, так, фрагменти. Так. І скриня. І ще одним коміксом. Ще одним коміксом. Але ким не знати. Ще одним коміксом, але не знати ким. Так, тепер тут. Куди, блін? Так, вибіли. Так, тепер що? Ага, це в нас. Так. Нема. Каталізатор. То ти... Заважаєш мені... Ходи туди. Так. Так, нанотрубка. Каталізатор нам потрібно. Так. Один. Другий. Готово. Тепер лише останнє залишилось. А ні, тут багато, коротше. Так, ще один комікс. І ще у нас, так, каталізатор нема. Ну, коротше, у нас комікс, але не знати які. Так. 90. Так, доведеться шукати той... Об'єкти, так. Треба зараз подійти, але. Нам треба шукати об'єкт там, а потім ми знайдемо за то. Так,
шукаємо об'єкт там, а потім візьмемося за... за іншу волю. In order to disable the machine without releasing more gamma into the air, I will need to be in proximity of the device without AIM interference. О, фрагменти. Stay close to the machine and keep AIM forces out of range. Так, тут що? Ой, я велся кровосісі. Ну, шахет одразу. This is time for a sugar crash, people! Назад! Назад! Це наша територія. Назад, шахет! I'm inside the machine's systems, but you need to keep AIM out of range or they will disrupt my progress. Там і РДВС, так. Я мислю, чи нема тих шакетів. Назад! Назад, мусі! Назад! I'm through the machine's initial security measures. Stay in its proximity. Так, вас відбив. Не тягніть кота за воса, поки трусердиться. Так. То ти що стріляєш тому? Клятик. Такого. О, мені не пода... Проскидати вас. Чого у вас не вийде? Так. Та що у нас тут? У нас нема нічого. Так. Так, так, так. Ага, оце. Так. Давай, ще нам ще трошки. Давай, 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 давай. Де ще там? Що, шахет є? Клятий шахет. О боже, вони лізуть. Зомби! Що? Получайте тоді! Вони лізуть як зомбі! Ці роботи, вони лізуть як зомбі! Давай, 98, 90... Є! Є все! Тепер що з чистим! Відбити об'єкт! Who you gonna call? О, куди сюди? Мінус! А, баста, я зараз себе почаю. Тут ще цей крапик! Жук! Жучарка лята! Тобай! Тобай! Так, у нас ще появився. Так, це можна забрати. Забрати. І забрати. Так, це... Угу, добре. Навик, це що? Ага, беремо. Миротворці, куди сюди? Ви найбільше мене нервуєте. Так, о. Yes, Miss Khan. AIM has sent an elite team to install an additional gamma radiation device. Снарядня. Тут у нас нема нанотрубка, так. The police are going to be evacuating people any second. Hulk, you have to stop them. Тепер нам треба добратися туди, там, де ми.
Точно. Оо, вот это. This is a high-profile project within AIM's hierarchy. They've pulled quite a few resources to protect it. Take him down, Hulk. Лету, давай, давай. Сюда лету, давай. А! Ходи сюда! Сюда. Так, о. Another agent has been neutralized. Хорошо, давай, ходи сюда. A third agent is down. Так, о. You're not alone. I'm detecting another large gamma lifeform beneath the town. It can't be. It can. Abomination is here. Sending you the location of a possible entrance to AIM's underground observation facility. Hulk go. Hulk stop. It's time to give our old friend a hello. Так, добре, тоді такой там, значит. Де? Нам, короче, там треба ці скрині збирати. Тому що останній комікс, тоді вже... Так, ліфт зачекаємо і йдемо туди. Нам треба ще там... Look for a chest with gear nearby. Тут... Дві скрині є. Так, тут що це є? Так. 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 Так, турель, все. Турель мені збулить. Так. Так, о, розбити це скло. Так, тут що? Так. Снаряд якийсь. Так. Тепер, так. Нам що там треба? Сюрприз, мазафака! Получай! Так. Імпульс на нет зразу. Порозкидати вас. Так, розбити вас. Так, а вот скрині ще одна. Тут дві скрині є, так, тут що? Оро. О, Моніка і Брюс. Для колег. А тут? Кристал, все? Знаєш, кристальчик? Так, кристал тут, знаєш, можна забрати цей кристал. Плазму, уром. Так. Ага, там каталізатор, значить, ось це. Влучаємо. Халк тут сильніше, ніж був вчора. Добре, вирушаємо туди, значить. Ми тут вже все розчистили, тут немає ніяких комісів. Так. Так, а ну що там? Якийсь радар. А ну, треба подати, що тут радар показує. Цей трес. Оцей трес, ну що за радар показує? Ага. Якась тут таємна зброя. There appears to be an old shield cache close to your location. Та не щита! О, курва! Таємниця? Так, десь тут... Так, тут обережно.
Ні, тут нема, нема. Так. Так, тут що? Ну і що тут? Якась лабораторія, що? Інтересно, а зараз до задані ми зайдемо лише. Якийсь бункер? Ах, кура. Так, тут що? Кура. О, ще воно якась... Так, тут що? Плазма. Як завжди. Потіше. Jackpot. Let's see what that vault is hiding. Взяття є. Взяли сховище. Так, одне вже завершити завдання. Так. Так. О, лісу навіть вже. О, та ладно. Ліс вже є, так. More of those vaults. Just in time, too. The resistance could really use these extra supplies. Тут багато скрині. Комікс! Не знав, що тут... Це, скрині комікс. Але що то дасть, якщо комікс не підходящий? Той самий комікс, так. Вроді все можна йти на завдання. А ну ще тут подивимося, може тут ще є? Так, тепер тут. Ну так, як скажемо, бункер один знайшли. З таємницями, ще якісь завдання нам додавали, збедиться. Так, тепер йдемо. Так, ага. Так, тут двері. Так, а тут... Де тут вихід? Оце... Оце... Капець, де тут вихід? Я тратив вихід, блін, ну це капець. О, дякую, що... Я думав, що вже втратив цей... Так. Ну, скажемо, знайшли якийсь бункер. Одне завдання виконане. Якесь взяти... Взяли якусь... Це схоманку. Та... Це, по-моєму, треба завдання виконати. То, так. А ну, йдемо туди. Так. Тепер йдемо туди. Так, ідемо сюди. А ну, ага. Ага. Ще один. Добре, зніміться. А ну тут що? Ага, ліфт. If we can't do this the peaceful way, we'll do it with a bang. Ну що, Гетка? God, it's Abomination! He's here! Не зліт... No, no, we're too late! Still time! О, курва, це що це було? What the hell? О, Гетка. Все, Гетка, ти мене дістав. Знову, Гетка, ти... Я ж тебе один раз переміг. І переможу двічі. Де ти? Ходи сюди. Получиться. Давай, тако! Давай, тако! Мощь! Давай, блядь!
Костел, давай! Так, идем сюда, смотри. Что, мо? Нагрел? Собака? Давай, похребти ему, похребти! Так. Что-то слот где? Так, шукаем. Нема ничего того. Ты забыл, что я тоже могу таки сам. Так, тихо, повинен нас... Нас долає. Давай, голову! Так, тихо, тихо. Нас тоже це... Нас це тоже є. Давай! Давай, ще трохи, давай. Так. Давай. Ти хто ти? О, ні, тихо, де? От там от рота. Так, шукаємо цих ліків, де те, що той, та бочка з ліків. Ага, ось вона. Давай, нам ще трошки перемогти цю геду. Давай, ну... О, ні! Курва, з цим... Огетою. Look, I don't know what's going on, but you have to end this with me. He feels guilty for letting Monica in on all his camera research. That's why he's been so hard on you. Yeah. Так, ааа! Кидай! Так, ааа! Давай! Так вон! Так вон, давай! Так, тихо. Так, тихо. Тебе, сволочі. Це огеда. Так, отрута. Так. Зелений газ, це значить отрута. Нам головне триматися трошки від нього подальше, бо отрута це взагалі вкусство. Так. Так. Ми поки що не... Ми це тримаємо поки що такого ударі по... Давай, кидай голову! Ей! Не могли протиранити його. Так,
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Поки він там заряжає. Поки він там свою заряджає, ми просто будемо кидати каміння. Оце. І я теж так. Так, зразу вступаємо по. Оце гадіна. Тяжко це якраз. Прямо все гадіно. Давай. Так. Так, тихо він зараз зірветься. Так минулий раз. Не дати йому не зірватися, бо знову. Получай! Що я сраку дістав вже? Тако! Пора покачатися на огеці. Та кинь то лайно звідси, та й все. О ні, сели скінчаються. Що? Що з тобою є? Яку геду дістав? Ну... Скажем, задание. I've got awesome news. Clearly. What is it? Jarvis spied on some AIM emails about the Gamma program. It's officially scrapped. That's good news, yeah? Yeah, yes. I just wish it hadn't needed to be done. You didn't know what Monica was gonna do. I thought she wanted to learn from my mistakes. Turns out she wanted to perfect them. Not anymore, though. No. Not anymore. That's because of you and the Hulk. That whole town is safe from AIM and any other town that was gonna come after it. It is one of the few things the big guy and I have in common. Huh? We don't want what happened to us to happen to anyone else. And now it won't. Exactly. Все. Халка ми пройшли. You did good, Hulk. More than good. I think you and I... Так, у нас ще лишився останній комікс тут. І треба промести. І треба, а ці 3D, по-моєму, треба шукати. She never saw you as an enemy. По-моєму, там де незавершені задання, так. I promised to see you that way too, and... Легким атаками. Yeah, I'm sorry. For everything. Коротше, прямо це не буде. Так. Так. Це. Так, це забираємо. Так. Це не треба. Це не треба, так. Каталізатор. А, ну чекай, що ж у нас кристал, да? На це... Ага, на це кристал. Цей кристал ми не підемо. Так, плазма, урон. Так. Так, повертаємося на базу. Ану. Так, вибираємо завдання. Ідемо на базу. Повертаємо на... Так, повертаємо на... Повертаємося на базу нашу. Thank you.
Так, ми повернулися вже на базу. Так, значить, а ну чекай. Тут, ага, тут треба ці. Так, значить, у нас ще лишилася чорна вдова. Із Лубен, або, ну, коротше, як не сек, не знаю. Так, тут завершити місць завдання з цим схованкою. Схованка ліс. Ага, схованка ліс, ну. Так. Ну і тут нас по всім фронтам, то це треба йти, по-моєму, мурашник поговорити з тим. Значить, тут доведеться таком. Йде мурашник і все, можна потім завершати. Так, вирушаємо мурашник поговорити ще з тими. Так, а ну, аванпосту. Так. Ну, тут всі завдання виконані, ті ще пустелі. Пустелі тут, що виконані всі завдання. А ми завершимо тільки ті завдання, які ще не завершені. Знаєш, тут треба поговорити з Сарою і тим лікарею, чи лікарку. Так, ми повернемо якраз мурашник, так. Ага, Сарою Гарса та доктором Менді Чу. І купити снарядження, а яке? Так, спочатку Менді Чу. Лікар Менді Чу. Так, а то що скринення є? Так. Так. О! Підходящий! Хорош, так. На не так. Так, значить тут. Ага, ось вона. О май гад, хай. О, елемент. Модуль. Да ладно. Так. Снарядження. I could have guessed that's what you wanted. Так. Треба фракція 13. А тут 40. Уху-ху-ху-ху-ху. Так. Ту-ту-ту-ту. О, кристалл. Oh, that makes way more sense than my guess. Так. Interesting choice. Oh, don't worry, I'm just taking notes. Модуль купелення. А як фрагментів тут нема, да? Let me know if I can do anything else. Так. Зараз. Так, це ми забираємо, бо це не підходить. Нам лише. Так. Ага, кристал. Значить, кристали також не підходять. Що це? То ми купили. Так, ага, каталізатор. Це є 38. Так, ціль. Так, Менді Чу є. Сара Гарза. І снарядження де. Так, Сара Гарза там. Оде ж скоріше, що вона є. О! Могутність, так. Тут у нас немає могутність. Так. І Сара. Hey, I could use your help. Сара Гарза. А, то треба брати поручень, да? Перемогти дроню обов'язково. Допомогти ворогів. Суперприємний напад. Glad an Avenger's on the case. Набрати опита. Так. Суперприємний, отак. Seriously? You're the best. О. Ну, поки що, дуже насумні серії буде. Так. Так, далі. Купець снарядження. От я не люблю це. Де це я можу... Так, це вибрати героя. Де це купець снарядження? А яке снарядження не знати. Так, тут у нас координати. О, комікс! Комікс. Не знати який, але можу показати. Так.
Відер, ага, спротиву. Так, ром. А ну тут що? I'm short-handed as it is. Someone like you helping out would be amazing. Hey you. Sweet. Sup. Да, щось не мам. Okay. А де ще в нас скрині? Комік! О, воно і це. Але що тут той комікс дасть? Той комікс нічого не дасть. А де ще одна скриня? Ще одна скриня? Ну не, так, нам не треба... А ну цього? Hey there, welcome to the anthill. I'm Cerise, Theo's twin sister. I've got the same powers as my brother. Portal twins at your service. Так. Так, щось не знати. Нетворк. Тут одне. I need a favor. You think this is doable? Снаряження, яке снаряджу, так. Зараз тут все по снаряджень куплю, поки не викнуться там зані. Так. То ми тут купили. Так, по-моєму, то треба купити. Так. Думаю, що треба. Так, що ж, ми будемо прощатися, ставте подобайки, пишіть коментарі. І наступні серії ми будемо виконувати завдання Чорної вдови із Глубин, а потім будемо вже виконувати ці завдання. Ну і що це? У нас ще лишилося купити снарядження, але де? Якому снарядження? Треба якесь снарядження купити. Може то треба? Бо, коротше, треба все купити та й подивимось. І у нас буде це. Нам треба взяти, пройти, взяти це, взяти схованку, пройти, і по всіх фронтах. А ліс, може там пошукаємо щось. І ми виконали сьогодні завдання. Все це чудово, скроти, погляди тут ваш шиберці, капець. Він розкаженівся, як... Ну тут торговельні... Снарядження то там нема. Треба, по-моєму, мурашник йти. А тут треба, по-моєму, лише то, що нам купити. Фрагментів. Фрагментів більше треба купити, по-моєму. Потім треба позбирати ще. На завдання там ще. Так, ми фрагментів більше купили. Так, ми фрагментів більше купили. Так, це не збираєш, нам треба, по-моєму, одного вчителя. Так, ми ще повернемося туди. Так, повертаємося туди якраз. На ту пустелю нашу. Подивіться, купити снарядження, по-моєму, ну попробуємо. По-моєму, снарядження, це, по-моєму, треба купити то. Не кристал, а по-моєму, ото одно. По-моєму, ото треба. Подивіться, який там кожен фрагмент є. Якщо модуль ще треба, то треба йти.
завдання виконувати. Так. Значить, по-моєму, треба йти до Сари. Так, до Сари якраз. Так. Я не до Сари, по-моєму, а до доктор, до лікарі. Лікарки, чо? Так. Ага, модуль. Ну що, один модуль, другий модуль. Так, доведеться. Так. Значить, в наступній серії ми будемо проходити Чорну вдову. Останню темне завдання. І далі вже візьмемося за ці завдання. Всім до побачення. Всім пока!